У мікрорайоні Рокитний стартував процес модернізації мереж зовнішнього освітлення. Цьогоріч в рамках виділених із міського бюджету 800 тисяч гривень комунальне підприємство «Міськсвітло» відповідні роботи проведе, зокрема, і на 4 в'їздах Сагайдачного та вулиці і провулку Зінкевича. На вимогу голів, також на зверненнях мешканців мікрорайону, дороги без твердого покриття, тому потрібне освітлення людям. По мережі йдемо. Старі. Ну тут же це частково зараз на цьому це провулку. Тут іде модернізація. Тобто люди колись власним коштом, своїми силами встановлювали ліхтарі, але вони вже з терміном використання втратили, скажімо, свої якості по освітленню, тому встановлюємо нові ліхтарі. Позаду у комунального підприємства «Міськсвітло» модернізовані мережі у мікрорайоні 273-го кварталу. Це вулиці Кооперативна, Осипенко, Богдана Хмельницького, Авіації, другий в'їзд Богунський та другий провулок Богунський. Частково на Заудаївському мікрорайоні – це три провулки Замостянські та вулиця Замостянська. Зроблено на 3 мікрорайонах – це 10 вулиць, 273-й квартал, газове господарство і Заудаївський мікрорайон – це провулки і вулиці Замостянські. Щодо робіт на Рокитному, то обіцяють працювати оперативно. Все залежатиме від того, як піде робота. Є місця, де треба підрізку дерев робити, гілок. Думаю, в 10 днів. Попробуємо вкластись. На черзі мікрорайон м'ятнодослідної станції. Тут у 2018-му освітлять вулицю Коробова та в'їзди Козачий, Андріївський, Тупий. У «Міськсвітлі» розповідають, саме цей мікрорайон найбільше потребує модернізації мереж зовнішнього освітлення. Тому тут працюють найбільш масштабно. Відтак у минулому році комунальники освітлили аж 12 вулиць. Загалом у Прилуках залишилося 30 вулиць, провулків та в'їздів, де відсутнє вуличне освітлення.